Школярі з Одеси, Южного, Чорноморського, Нанівського, Біляївського, Саратського, Тарцицького районів взяли участь у змаганнях Cool Games за першість області. Вже за доброю традицією турнір відбувся у стінах спортивного комплексу Національного університету Одеська юридична академія, який двічі визнавався найспортивнішим вишем країни, що було підтверджено Одеським обласним комітетом з фізичного виховання та спорту, Міністерства освіти і науки України та Української федерації учнівського спорту. На урочистому відкритті учасників привітав президент юрокадемії Сергій Ківалов. Обласні соревнования серед участия школы – это, наверное, главное событие, которое мы уделяем внимание. Я хочу, чтобы вы были здоровы, а для того, чтобы быть здоровыми, нужно заниматься спортом. Движение – это жизнь. Я хочу пожелать вам успехов, чтобы вы в жизни всегда шли впереди, чтобы вы в жизни добивались успеха. И тот, кто трудится, я вам хочу сказать, что на протяжении многих десятилетий я наблюдаю, тот, кто трудится, тот, кто занимается спортом, тот добивается и успеха в жизни. Організаторами змагань стали Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Українська федерація учнівського спорту. Підсумковим змаганням, які пройдуть в Києві в кінці квітня, передують регіональні відбіркові етапи, в ході яких визначаються переможці. Ці команди удостоюються честі представляти свою область і боротися за звання найкрутіших хлопців. У змаганнях беруть участь діти шкільного віку в трьох вікових легіонах. Головна мета цих змагань – популяризація здорового способу життя серед школярів. Мы здесь, в юрокадемии, потому что прекрасные условия, прекрасные взаимоотношения между руководством юридической академии, комитетом. Вот, всегда приятно быть здесь. Хотелось бы также поблагодарить Сергея Васильевича лично за то, что он делает для спорта, спорта школ, учащихся школ, спорта студенческого. Засновані 3 роки тому змагання ще тільки набирають силу, а в цей раз його організаторам довелося зіткнутися з непередбаченими труднощами. Через пандемію виникли складнощі з проведенням районних і зональних етапів змагань. Довелося переносити терміни. Всього ж у змаганнях взяли участь 7 команд з різних освітніх закладів Одеської області. Ми готувались, старались з допомогою обласної федерації, обласного міністерства образування України нам видали інвентарь. Ми підготувалися в нашій школі, ввели модуль Cool Games в школе. И играли, учились, старались, и вот сейчас будем выступать. Мы готовились ответственно, чтобы не подвести нашего тренера и вообще команду. Была и подготовка, и дополнительные занятия, и еще и в школе на физкультуре. За результатами перше місце вибороли учні школи номер 3 міста Южної. Учні Одеської школи номер 26 поступилися їм зовсім небагато, посівши 2 місце. 3 місце зайняли спортсмени з селища Яски. І всі команди отримали дипломи та кубки. Але головний результат обласного фінального етапу Cool Games серед школярів – радість, отримана від самих змагань, спортивний азарт. Майже усі юні спортсмени планують у майбутньому пов'язати свою долю з Одеською юридичною академією, обравши популярну та затребувану професію.